Він носив форму Шахтаря, Карпат, австрійського Штурму, молдовської Зорі та болгарського Ботева. Ігор Ощипко грав у Лізі Європи, а тепер одягнув футболку друголігового ФК Львова. ФК Львова взагалі супер мені. Ну, домовленості поки що ще ми нічого не попідписували. Я з головним тренером говорив, що в нас з ним є домовленості. Я попросив його пару днів і потім скажу відповідь. Дуже би не помішав, а дуже би багато що поміг. Львівська команда, щоправда, для Ощипка – запасний варіант. За кордон хотілося б поїхати десь пограти. Якщо нічого не вийде, тоді я буду радий захищати кольори ФК Львову і бути вдома і при справі. Для обох команд основним було дати проявити себе новачкам та гравцям, які перебувають на перегляді. Добре це вдалося нещодавнім новобранцям. Уже на 5-й хвилині матчу відкрив рахунок Микола Буй. Влучно пробив після передачі Григорія Баранця. Далі відзначився потенційний новачок ФК Львів Тарас Коблюк. Мене цікавило бажання людей, чи вони хочуть затриматися в ФК Львові, захочуть підписати контракти. Я дуже задоволений. Знову вивів рухівців вперед ще один новобранець – Ігор Дуць, який є вихованцем школи ФК Львів. Це його дебютний гол за виниківчан. Я дуже радий був зіграти сьогодні і бачити багато людей, з якими я працював ще будучи в дитячій школі. То вже пройшло, мабуть, 2008 рік був, скільки вже 9 років, але я радий, що мене пам'ятають і я пам'ятаю тих людей. Поставив крапку у поєдинку Ярослав Матвіїв. Товариський матч завершився з мирним 2-2. Хоча рахунок тут якраз не головне. Ми підводимо підсумки нашого ударного мікроциклу, завершуючи цією грою. Я знав, що воно так буде, я знав, що буде важко, але я вдячним хлопцям за це, що вони витримали. Скажімо, і слава Богу, що це без травм. Ну що ж, підготовку до нового сезону майже завершено. Свій дебютний матч у першій лізі рух проведе 15 липня. На рідному стадіоні прийме «Колос» з Ковалівки. А ФК Львів цього ж дня вдома зіграє із Чернівецькою Буковиною. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта, «Правда Спорт», телеканал НТА.